Скажіть, будь ласка, на яку міжнародну практику спиралися укладачі закону, коли визначали від стелі 10%? Чому не 9,5%? Ну, написали про засади державної мовної політики на початках. Відповідно до положень Конституції України, Декларації прав національностей, Закону України про ратифікацію Європейської хартії регіональних мов або меншин. Єдиний більш-менш усталений, немає стандартного відсотка ніде по світу, але єдиний більш-менш поширений відсоток – це 20. Він поширений, зокрема, на територіях, які були частиною колишньої Австро-Угорщини. Бо в Австро-Угорщині була ця норма, і тому вона, скажімо, діє тепер в Румунії, чи вона тепер діє в Словаччині, наприклад. Хоча в Західній Європі якраз діє набагато вище, скажімо, в Бельгії тільки 50% може бути, а в більшості випадків взагалі нічого такого немає, ніякого такого відсотка, який би фіксовано дозволяв вживати мови на інших територіях. У Швейцарії, скажімо, якщо цей кантон німецькомовний, то тільки німецька, і будь-хто, хто приїжджає навіть зі Швейцарії, громадяни Швейцарії з повним набором мовних прав, вони повинні із франкомовного кантону, переїхавши, повністю адаптуватися і не мають ніякого права ні на освіту, ні на обслуговування в органах влади і так далі іншою своєю мовою.